Вчора Мукачево зустрічало чемпіонку Іоанну Скубу. Дівчина стала золотою призеркою та здобула першість на чемпіонаті світу з ММА серед юніорів, який цьогоріч проходив в Абу-Дабі. Рідне Закарпаття зустріло дівчину тепло та душевно. Дівчина ділиться емоціями від перемоги. За всі мої змагання це, мабуть, були найчажкіші. Емоції були дуже великі, їх не передати словами. Ми дуже раді, що завоювали золото, перше місце. Підтримувала, зі мною поїхала моя сестра, вона їхала замість тренера зі мною, вона мене підтримувала, секундувала мені на змаганнях. Підготовка була клопіткою та довгою, каже батько, та за сумісництвом тренер дівчини. Ну, змагання, вона участвувала зараз в таких великих масштабних змаганнях перший раз. І це було дуже і дуже відповідально для всіх, для всієї команди, для клубу, для федерації по ММА, для всіх, котрі брали участь, допомагали спонсорськими допомогами, допомагали хлопці на тренуваннях. От, дуже робота велася, дуже кропотлива робота. І всі переживали, ну, надіялися, слава Богу, що сталося так, як надіялися. Стало. Підтримка – одне з найважливіших складових перемоги. Підтримала дівчину старша сестра, а за сумісництвом – старша колега Маріанна Скуба. Емоції переповнюють від щастя, від радості, від гордості за сестру, було багато роботи до змагань, на самих змаганнях. І коли просто після фінального поєдинку ми вже відчули цей вкус, смак, цей виграшу, і сестра, і я просто від щастя плакали, чесно. Бо чемпіонат світу виграти з ІМАФ, з такої організації світового рівня, шикарного рівня. Ми були нереально щасливі дотепер. От просто емоції не передати, радості. Перемога стала здобутком не лише Іоанни, а й цілої федерації ММА у Закарпатській області. У нас такої тяжкої ситуації, яка у нас тепер в країні, у нас не було повноцінної змоги тренуватися, як у остальних країнах, і підготуватися. Країн було дуже багато, 42 країни представляли тепер на світовій арені. 500 учасників, конкуренція була дуже серйозна. І, як я повторюю, підготовка у них була на вищому рівні. Від родини Олександра та Наталі Шаврової Іоанна Скуба отримала цінний приз, а саме телефон. Коли сказав, коли в неї вже був фінал, кажу: Іванка, якщо ти виграєш, постараємося максимально удивити тебе, я зі своєю сім'єю, з нас буде подарунок. І вона просто неперевершена, буквально може 10 секунд. І вона історію зробила для всього Закарпаття, тим паче для нашого рідного міста Мукачево. Вже в листопаді Іоанна Скуба представлятиме нашу державу на світових змаганнях, але вже в іншій категорії.